Понад півсотні банків ліквідував Нацбанк за півтора роки. Але експерти застерігають, ще й досі стати клієнтом неплатоспроможної фінустанови досить легко. Радять звертати увагу на репутацію банку, його власників та наявність філіалів. Саме легке – це обратіть увагу на розмір процентних ставок. Якщо вам пропонують за облачну прибуль, це говорить про те, що банк веде ризикову діяльність. Якщо ж банк, де ви зберігали гроші, ліквідували, фонд гарантування вкладів має повернути вам до 200 тисяч гривень. Та навіть якщо ви довірили банку більші гроші, їх теж можна отримати, заявляють у фонді. Варто лише написати заяву на ім'я ліквідатора, який продає активи банку. Відповідно, після продажу таких активів ми зможемо розрахуватися з тими вкладниками, які не отримали свої кошти в рамках гарантованої суми. Процедура продажу майна неплатоспроможних банків стала прозорішою. Все, що мала фінустанова, реалізують на публічних торгах та шляхом онлайн-аукціону. Сидячи вдома, ви можете зареєструватися як учасник таких торгів, сплатити гарантійний внесок і в день, який намічений той чи інший аукціон, сісти за комп'ютер і почати процедуру купівлі майна.